Прогноз погоди на вівторок, 26 грудня. Схід сонця – 7 година 34 хвилини. Захід – 16 година 10 хвилин. Місяць у Овні – 9-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -17,2. В Миколаєві був зафіксований у 1948 році, а найвищий – +11,1 у 2000 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 26 грудня 2017 року в Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без істотних опадів. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск стане на 15 годину дня, в місті сягне позначки 768 мм тутного стовпчика. Вологість повітря 76%. В Миколаєві нічна температура +2 градуси, а в день +9 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 2 до 5 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +7, +9 градусів.